50 картин Самчаківського розпису представили в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Автор робіт – художник, житель села Самчики, що на Хмельниччині, Сергій Касьянов. Для відвідувачки Діани виставка нагадала дитинство. Каже, такі полотна хотіла бачити у своїй оселі. У мене асоціація відразу з дитячими ілюстраціями, з дитячими книжками і з тим, як розписували печі. А коли дивишся на ці моменти, як він гарно вплітає художник птаха у квітку, або коли дивишся риби чи коник, ну настільки воно якось гарно переплітається, якісь такі викликає відчуття давно забуті. Воно і ностальгічне водночас, і попри те, що воно таке яскраве, відразу накладається якісь уявлення, що це хустка, або це розпис української хати. Мені дуже-дуже подобається. Самчиківським розписом картин займається 13-й рік поспіль, говорить художник Сергій Касьянов. Працює лише у цьому стилі. Я живу в Самчиках. Почав працювати в Самчиківській художній школі декоративно-прикладного мистецтва. Тут було гріх цим не зайнятися. Сергій Касьянов називає самчиківський розпис унікальним. Він представляє одну локацію. Отак, як є Петриківський розпис, є Яворівський розпис, є одна локація. Одна локація в нас, якби вже ця локація розширена по суті на всю Україну. І не тільки. У нас є послідовники є в Європі, є послідовники навіть дуже далекі Австралії. Одна жіночка в Сіднеї, одна в Мельбурні. Вони популяризують, проводять діткам майстер-класи. Із півсотні полотен, представлених на виставці, серію із 30 картин, каже художник, виконав за 2 місяці. Вони найновіші. Одна робота буває так, що можна, допустимо, зробити за вечір, а буває так, що сидиш тиждень. Буває так, як, знаєте, якийсь твір пишеш обичний, щось пішло не так. Ти його відкладаєш в сторону, 2-3 дні не підходиш, а потім приходиш з свіжим оком, і то все діло продовжується. Виставка триватиме протягом місяця, розповідає директорка обласного науково-методичного центру Майя Онищук. Ми хотіли би все-таки залучити і дітей, які вже повернуться з канікул, з таборів, і хотіли би все-таки познайомити з нашими майстрами, з їх творіннями. Тому у нас буде відбуватися майстер-клас для всіх бажаючих, для дітей, для дорослих. Які зможуть самі створити ось таку красу наш елемент матеріальної культурної спадщини. За словами Майі Онищук, виставку приурочили до Дня Незалежності України. Валерія Курій, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.